Сьогодні, 28 лютого 2024 року, відбулось третє засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного. По першому питанню про затвердження плану заходів щодо поповнення бюджету Миронівської міської територіальної громади, мобілізації додаткових фінансових ресурсів до бюджету, дотримання жорстокого режиму економії бюджетних коштів та посилення фінансово-бюджетної дисципліни у 2024 році, виступила начальник управління фінансів Наталія Музика. Проект даного рішення підготовлений на виконання вимог, в першу чергу, бюджетного кодексу України і постанови Кабінету міністрів 710 про ефективне використання державних коштів. Воно стосується і коштів місцевих бюджетів. Два додатки, значить. Додаток один, в нас план заходів розписаний, як наповнювати бюджет, як економити кошти, і форми подачі заявок на фінансування, які будуть нам подавати, вони і подають головні розпорядники. Ця форма їм буде доведена. І також цим рішенням передбачається, щоб головні розпорядники затвердили теж свої плани заходів по економії коштів. Члени виконкому затвердили план заходів та заслухали друге питання про схвалення проекту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 25.12.2023 року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2024 рік. Пропонується внести наступні зміни до бюджету нашої громади, значить, збільшити бюджетні асигнування. Так, по Миронівській міській раді на виконання депутатського запиту на збільшення фонду оплати праці направити 3 мільйони 500 тисяч гривень, нарахування 805 тисяч гривень. І на забезпечення засобами укриття в старостинському окрузі в Іванівці обігрівачі, біотуалет 21 тисяча 820 гривень. Послуги адвоката по міській раді – 50 тисяч гривень. Центр первинної медико-санітарної допомоги звернувся, щоб ми надали їм допомогу на придбання блоків безперебійного живлення – 12 тисяч 500 і кардіографи – 4 штуки – 356 тисяч гривень. Опорна багатопрофільна лікарня звернулася, щоб ми надали фінансову допомогу, забезпечення відділення гемодіалізу, хірургічного відділення, поточні видатки – 3 мільйона 260 тисяч гривень. І ще поточні видатки 257 тисяч 600 гривень і капітальні 727 тисяч гривень. Збільшення фонду оплати праці по центру, територіальному центру 3 мільйона 300 тисяч гривень і 891 тисяча гривень. Зоряни, значить, нам держави дали додаткову дотацію на відшкодування витрат по енергоносіях, де в нас розміщені внутрішні переміщені особи. Збільшення Зоряному на 677 тисяч 202 гривні. На придбання квартири лікарю 1,5 мільйона гривень направляємо. Комунальнику на спецводокористування 78 тисяч 500 гривень. По програмі мобілізація направляємо кошти на придбання радіостанції Моторола за рахунок поточних видатків на капіталі 159 тисяч гривень. По гуманітарному відділу на оплату послуг по обігріву укриттів садочки 253 тисячі 900 гривень, по школах 313 тисяч 820 гривень. По відділу культури збільшення оплати праці в зв'язку з введенням додаткових штатних одиниць, бібліотека 33 тисячі 600 гривень, 7400 нарахування, музей 70 тисяч 340 гривень, 15500 нарахування. По управлінню фінансів надаються міжбюджетні трансферти військовим частинам, згідно запитів, загальна сума 3 мільйони 567 тисяч гривень. Отакі зміни будуть у нас за рахунок вільного залишку, за рахунок перевиконання дохідної частини. Члени виконкому схвалили даний проект рішення. По наступному питанню про виконання у 2023 році програми розвитку освіти Миронівської міської територіальної громади на 2020-2023 роки виступив начальник гуманітарного відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради Володимир Нечипоренко. Шановні присутні, шановні головуючі, за 23 рік, як можу коротко процитувати, у нас мережа закладів освіти забезпечує сучасні потреби населення громади. Маємо 23 заклади дошкільної освіти, це 55 груп, 903 дитини, 21 заклад загальної середньої освіти, 208 класів, 3539 учнів. Це у нас практично одна з найбільших громад по освіті.
Також 3 заклади позашкільної освіти, 138 груп, 1856 дітей, 2 інклюзивно-ресурсні центри, маємо Карапиші і на базі ліцея номер 3. Понад 100 дітей прибули в громаду з інших регіонів, це внутрішньо переміщені діти. І за кордоном навчається 129 дітей. Цього року ми харчуємо безкоштовно фактично всіх дітей закладів дошкільної освіти і закладів загальної середньої освіти. В середньому вартість по закладах загальної середньої освіти склала 45 гривень 66 копійок. Ну, понятно, вона градується на 3 вікові групи, я назвав середню. Також працює 11 груп продовженого дня, 225 учнів. У закладах дошкільної освіти вартість харчування складала 52 гривні. Підвезення учнів до місця навчання і додому – 943 учні. Фактично, переважна більшість – це у сільській місцевості. Із них 847 учнів перевозили з 14 шкільними автобусами, 96 учнів – орендованим автобусом. Маємо 55 класів з інтерактивними поверхнями, 134 класи із засобами візуалізації. 84 класи мають підключення до Wi-Fi. Використовується 495 портативних комп'ютерів, це ноутбуки і нетбуки, 42 планшети, 169 принтерів. Придбано 15 сертифікованих електронних засобів навчального призначення, дидактичний мультимедійний контент KM Media EdProfi. Це для 5 класів нової української школи, так як ну, фактично в тому році вони провчилися без наявних підручників. Освітній процес забезпечують 633 педпрацівники, з яких 119 – це працівники закладів дошкільної освіти і 450 – закладів загальної середньої освіти. 64 працівники у закладах позашкільної та інклюзивно-ресурсних центрах. В нашій громаді налічується 35 ставок асистент-вчитель та 5 ставок асистент-вихователь. Інклюзивне навчання організовано для 58 учнів у 44 класах загальноосвітніх навчальних закладів для 9 дітей у 6 групах закладів дошкільної освіти. 5 закладів освіти забезпечені комп'ютерними програмами, 7 закладів – обладнанням для ресурсних кімнат. У Миронівському інклюзивно-ресурсному центрі на обліку 148 дітей з особливими освітніми потребами. Із них 116 шкільного та 32 дошкільного віку. У Карапишівському центрі 35 дітей, з них 7 дітей дошкільного віку та 28 шкільного віку. Минулому році виплачено грошову допомогу 36 дітям-сиротам і дітям, позбавлених батьківського піклування, які є випускниками закладів загальної середньої освіти Миронівської громади, шляхом надання одноразової матеріальної допомоги у розмірі не менше 6 прожиткових мінімумів в сумі 578 тисяч 526 гривень. А також 8 дітям-сиротам і дітям, позбавлених батьківського піклування, які досягли 18-річного віку у 2023 році в сумі 14 тисяч 480 дітей. Значить, у школах громади 8-9 класи практикуємо поглиблене вивчення предметів, а у 19 класів охоплено навчанням 369 дітей. Профільне навчання здобувають 13 класів, освіту здобувають 315 дітей. Маємо в минулому році 159 переможців третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. 22 переможці різних конкурсів. Миронівський центр дитячої творчості працює за 8 напрямками. Охоплено 1321 дитина позашкільною роботою, це 88 груп. Спортшкола, яка була в нас минулого року, 4 напрямки, діє 36 груп, діяло. З них 400 дітей охоплено спортивним профілем. Допрофесійна підготовка за технологічним профілем – це колишній комбінат, зараз Миронівський ресурсний центр, 140 осіб, 13 груп, здобувають професію, свою першу професію водій категорії «Б» і водій категорії «С». До речі,
Миронівський ресурсний центр єдиний залишився у громаді, який забезпечує категорію С. Уже ДОСАГ колишній над цим не працює. 118 обдарованих та талановитих дітей отримували стипендії Миронівського міського голови, 65 педпрацівників отримували доплати до заробітної плати за те, що їх виховали. Підручники. Учні перших четвертих класів забезпечені підручниками на 88%, 7-х, 9-х на 90%, 10-х, 11-х на 95%. Зараз надходять підручники 6-х, 5-х і 6-х класів. Також ми закупили художню українську літературу, видавництво «Богдан» кількості 435 штук на суму 50 тисяч. Фінансові видатки на освітню галузь громади 2003 року склали. Зарплата та нарахування 167 мільйонів 804 тисячі гривень. Енергоносії 13 мільйонів 600 тисяч гривень. Кап видатки – це придбання дорогостоячих речей, такі як холодильники, морозильники там і же подобне. Ноутбуки, комп'ютери – 633,4 тисяч гривень. Кап ремонти – 10,5 тисяч гривень, ну, мільйонів. Так. На будівельні матеріали під час поточних ремонтів і підготовки до нового навчального року та до зими 10 мільйонів 283 тисячі гривень. Придбання, там же ж і придбання посуду, канцтоварів, інвентар, спортінвентар, шкільне обладнання, класні журнали, крейда, ну, багато чого. 10 мільйонів 348 тисяч гривень на модернізацію закладів освіти. Це поточні ремонти харчоблоків, облаштування укриттів, ремонт систем опалень, котелень, харчування. Харчування склало 14 мільйонів 503 тисячі гривень. Володимир Анатолійович також доповів по питанню про виконання у 2023 році програми харчування дітей закладів дошкільної освіти, учнів перших четвертих класів та дітей пільгових категорій закладів загальної середньої освіти Миронівської міської територіальної громади на 2022-2024 роки. Ну, я повторююся, що ми все-таки харчуємо дітей всіх на 100%, але ця категорія дітей виділяється окремо, хоча вони йдуть всі разом, так як пільгові категорії дітей мають харчуватися згідно з чинним законодавством України виключно за бюджетні кошти. Я ще раз назву суму, що 14 мільйонів 503 тисячі використано на закупівлю продуктів харчування. Це дуже великі об'єми, колосальні тендера, дуже багато продукції закупляється, тому така велика сума. Ну і на сучасне обладнання поновили, повністю купили весь посуд, повністю купили всю нержавейку, повністю купили всі каструлі гарні, повністю закупили все необхідне для того, щоб не тільки готувати страву, а ще їх і роздавати. Пішло 2,7 мільйона гривень. Ну, повторятися не буду, яка вартість харчування була. Начальник гуманітарного відділу також доповів про виконання у 2023 році програми «Шкільний автобус». Це найманий автобус, який, послуги якого ми закупляємо для перевезення дітей із найвіддаленіших точок міста Миронівки, це Лісова, Кондратовича. Цей автобус курсує звідти до ліцею імені Шевченка. Він перевозить 26% дітей цього ліцею. Це 112 учнів і 12 педпрацівників. Всі ці діти перебувають за межею пішохідної доступності і відповідно потребують підвезення. Пішохідна доступність, нагадаю, це понад 3 кілометри від закладу освіти до крайньої точки, де живе дитина чи педпрацівник. В минулому році на ці потреби використано 297
тисяч гривень. Автобус щодня робить по 4 рейси. Члени виконкому погодили всі три питання по освітній галузі та заслухали наступні. Про приватизацію житла в селі Нова Миронівка доповідала Наталія Фесенко, головний спеціаліст юридичного відділу. Та про погодження вартості платних послуг для комунального некомерційного підприємства Миронівської міської ради «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня» доповідала Олена Лущай, провідний спеціаліст відділу економічного розвитку та цивільного захисту. Шановні, до нас звернулося керівництво ОБ з проханням погодити вартості платних послуг. 6 платних послуг. Погодити вартість платних попередні медичні огляди поза межами програми медичних гарантій. На проведення консультативних послуг вузьких спеціалістів поліклініків зі звернення громадян, що надаються без направлення лікаря поза межами програми медичних гарантій. На проведення діагностичних лабораторних досліджень без направлення лікаря поза межами програми медичних гарантій. Стоматологічної допомоги населенню розрахунковим відділенням поза межами програми медичних гарантій. І ще прискорень цін на платні послуги, що надаються зубопротезним відділенням. Проханням погодити вартість платних послуг ОБЛ. Дане питання було погоджено на виконкомі. Також до порядку денного було включено питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Миронівської міської ради від 29 квітня 2021 року за номером 192 про створення комісії з питань бджільництва, попередження та фіксації масового отруєння бджіл на території Миронівської міської територіальної громади. Тут змінився склад комісії і виникла потреба її перезатвердити. А саме голова комісії Скидан Андрій Григорович, заступник голови Петриченко Василь Вікторович, начальник відділу економічного розвитку та цивільного захисту виконавчого комітету Миронівської міської ради, секретар комісії Лущай Олена, такий самий відділ. І члени комісії Лях Вікторія Миколаївна, провідний спеціаліст юридичного відділу виконавчого комітету, голова спілки пасічників Буківського району за посадою, Федоров Олексій Олександрович, поліцейський офіцер громади, Малуша Анатолій Петрович, головний спеціаліст Кагарлицького відділення управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини державного нагляду за дотримання санітарного законодавства у Буківського району головного управління Держспоживслужби в Київській області. І Єв'єркіна Жанна Володимирівна, така ж сама посада, тільки Миронівського відділу. Бабій Сергій Сергійович, директор Буківської районної філії ДУ Київський ОЦКПХ МОЗ за згодою, старости старосткинських округів громади, відповідно до місця розташування пасіки і суб'єкт підприємницької діяльності, відповідно до місця розташування пасіки. Члени виконкому погодили зміни до складу даної комісії. На погодження виконкому були винесені також звіти про виконання фінансового плану комунальних підприємств Миронівської міської ради за четвертий квартал 2023 року. Миронівка житло, комунальник село Центральне, Миронівка водоканал, Миронівка благоустрій, Миронівка тепло, Карапищі комунгосп, Миронівська опорна багатопрофільна лікарня, Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги, лікарня відновного лікування. Далі на засіданні виконавчого комітету виступили керівники комунальних підприємств Миронівської міської ради зі звітами роботи за 2023 рік, які були погоджені. Заслухали також звіти про виконання у 2023 році програми «Турбота» та роботу опікунської ради при виконавчому комітеті Миронівської міської ради. Було також погоджено виконання у 2023 році програми відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат, заохочення за заслуги перед Миронівською міською територіальною громадою, здійснення представницьких та інших заходів та програми розвитку фізичної культури і спорту на території громади, доповідав Василь Андріуца, начальник відділу культури, молоді та спорту. Програма відповідно розвитку фізичної культури і спорту на території Миронівської територіальної громади була прийнята у нас 27 серпня 2021 року знову ж таки на сесії. Загальна сума коштів, які були залучені на цю програму, 1 мільйон 825 тисяч 796 гривень. З них борцівський клуб «Миронівка»
339 тисяч 64 гривні, футбольний клуб «Зоря» 300 тисяч, виділені були кошти, громадська організація «Здорові діти України» 191 тисяча, громадська організація «Отамани» 355 тисяч 300 гривень, спортивний клуб «Молодіжна арена» 624 тисячі 672 гривні і також на проведення благодійних турнірів з волейболу 15 тисяч 760 гривень. Програма виконана, кошти використані. На засіданні погодили також проект програми місцевих стимулів для медичних працівників, яким передбачено придбання житла для лікарів, які працюватимуть в Миронівській громаді та переїхали до нас з іншої місцевості. Тимчасово погоджено дію договорів на перевезення пасажирів автомобільним транспортом, термін дії яких закінчується у період дії військового стану. Найближчим часом буде проведено новий конкурс для всіх перевізників по маршрутах громади. Погоджено виконання ряду програм у 2023 році, які покликані були забезпечувати нормальне функціонування громади в умовах воєнного стану, виконання ряду програм фінансової підтримки комунальних підприємств та інше. Погоджено ряд питань, що стосуються захисту прав неповнолітніх осіб та звіт про роботу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Миронівської міської ради в 2023 році. Також на засіданні виконавчого комітету було погоджено проведення у березні благодійних, театральних, культурних та меморіальних заходів на території Миронівської громади. Всього було розглянуто 78 питань порядку денного.